Дві українки – Олена Беденко-Зварочук та Оксана Кравезюк – 8 років тому переїхали зі своїми родинами до Сполучених Штатів. Олена у США здобуває юридичну ліцензію. Оксана обіймає посаду керівника відділу персоналу в органах місцевого самоврядування. Та попри зайнятість, вони стали двигунами української громади Сієтлу. Торік подруги вирішили скерувати свою енергію на користь української громади та взялися за створення української суботньої школи для українських дітей, а пізніше – цілого центру для української громади, який назвали «Толокою». Школа тільки в суботу. І ми розуміли, що винайняти приміщення, яке потрібно тільки на суботу, це просто використання дарма приміщення. І ми вирішили запросити всі проекти, які тільки захочуть, кому треба приміщення, доєднатися і спробувати гуртом це організувати. Від серпня минулого року тут оселилося з десяток проєктів. Йога та малювання українською, театр для дітей, різноманітні творчі майстер-класи та мовні курси. У нас є дві групи для дітей і для дорослих, вивчення української мови як другої. Тобто учні не вчили, ніколи не спілкувалися українською мовою. З нуля. Цього року ми відкриваємо третю групу для тінейджерів. За час свого існування Толока стала справжнім інкубатором для ідей та проєктів українців. Охочі можуть безкоштовно чи за невелику пожертву реалізувати свій задум. Візьми якогось перламутрового кольору. Да. Да, вона має бути яскрава. Також тут активно допомагають біженцям, надають психологічну допомогу, проводять курси англійської. Дехто приходить просто поспілкуватись. Хтось їм допомагає там оформити папери і все решту зробити. Да, з цим проблем нема. Але нема оцієї емоційної підтримки, навіть просто банально з кимось ще, крім родини, поговорити українською. Зробити щось, випити кави. Участь у заходах Толоки для біженців та їхніх дітей безкоштовна. Це ж стосується і суботньої школи. Ми намагаємося зрозуміти, як допомогти дітям відчути гордість, що вони українського походження, зберегти цю гордість і побудувати зв'язки, щоб вони не відчували, що вони одинокі тут. Що вони мають зв'язки з іншими українцями, дітьми їхнього віку, з якими вони ходять разом в школу. І оскільки ми йдемо до дітей з любов'ю, до родин з любов'ю, дітям хочеться до нас повертатися. Особливо, якщо ми видаємо ще цукерки українські. Це Оленкіна фішка. Так, вони знають, що вони, навіть якщо вони зроблять стійку на бровах, ми їх все рівно любимо. Усі люди, які займаються організацією проєктів у Толоці, не отримують зарплат, а оренду приміщення оплачують за рахунок благодійних внесків від громади. Тобто, як я казала, що Толока буде існувати тоді, коли це громаді потрібно. Громаді не потрібно, немає донейшенів, немає Толоки. Толока стала першим нерелігійним українським центром у штаті. Тому його аудиторія – це нова хвиля емігрантів, що не належить до релігійних громад. До слова, це не завжди українці. Інколи сюди приходять небайдужі американці, які хочуть допомогти біженцям. Тож наступний крок – низка англомовних заходів, щоб долучити до української культури місцеву громаду і розповісти більше про Україну. Є частина інформації, яка спотворена. Передусім, наприклад, наша боротьба за те, що Леонтович написав Щедрика, і це український композитор, а ніяк не російський. Наприклад, саме українцю НАСА завдячує траєкторію польоту космічного корабля на місяць. Да? І американці кажуть, та ні, це Раша. І ти такі кажеш, та ні, народ, це не Раша. І починаєш розказувати. Оксана та Олена розповідають, що за дуже скромними підрахунками у Толоці побувало вже більше тисячі людей. Збираються навіть влітку. Сіетлу, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».